Працівники Укртрансбезпеки перевіряють черговий пасажирський транспортний засіб. Пересвідчивши, що необхідні документи у водія є, оглядають аптечку та вогнегасник. Водій Олександр каже, з розумінням ставиться до перевірок, хоча й в автівці, на якій працює, знайшли порушення. Уже ще начальство, зараз приїде, я їм буду казати, що те-то. Я думаю, що нас може перший раз просто предупредять, машини то не наші, ми тут найняті водителі. Ми виявили, у нас наступні порушення, ми побачили, що необхідно замінити прострочені медикаменти в аптечці. І засоби пожежогасіння бачили, що наклейка хоча і була, що він обслуговуваний, але індикатори нам показують про те, що він пустий. Відповідно, в аварійній ситуації водій може просто ним не скористатися. В рамках перевірки оглядають і гуму на колесах транспорту. Перевірку залишкової висоти протектора пневматичної шими перевіряємо сертифікованим прибором. Тобто, згідно пункту 31.4.5 постанови Кабінету міністрів 13.06 у транспортному засобі типу автобус, тобто залишкова висота має бути не менше 2 мм. На даному транспортному засобі, бо як могли спостерігати, у нас було зафіксовано порушення, вона була менше, ніж 2 мм, там 1,92 мм, якщо бути точним. Аналогічне порушення знаходять ще в одному пасажирському транспорті. Процедура та ж сама. Про нього перевізника попереджають, складаючи спеціальний акт. Якщо ми кажемо про документи, там у нас більша відповідальність, там близько 17 тисяч. Якщо ми кажемо про такі випадки, якщо не перевізник не виконує умови, не виправляє дані недоліки, тоді можливо відповідальність 680 гривень. Далі їдуть на іншу локацію. Тут перевіряють ще одну автівку. Порушень не знаходять. Все добре. Єдине, що колеса на передні немножко вже знесились вже. Ну, в принципі, ще норма допустима. Я думаю, що в ближайшее время, буквально в течение недели, поміняємо колеса, зробимо все. В результаті рейду працівники Укртрансбезпеки перевірили 30 транспортних засобів і зафіксували 5 порушень, говорить старший інспектор Олег Васьків. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.